Довічного позбавлення волі попросив у суддів прокурор для Артема Дереглазова за вбивство сержанта Сергія Євлахова. Влітку 2010-го патрульний разом з напарником зупинив на Олексіївці чоловіка, який видався дивним, з великою сумкою та у медичних рукавичках. У відповідь незнайомий бризнув правоохоронцям в очі сльозогінним газом та кинувся тікати. Сержант Євлахов майже наздогнав втікача, кинувшись навперейми, але Дереглазов застрелив його з саморобного карабіну, що мав при собі. Человек, находясь в одном месте, начинает противоправные действия в отношении сотрудников милиции и убегает от них, то преследует его, конечно, сотрудники милиции, а не какие-то просто граждане или, как он говорит, криминогенные личности. То есть, безусловно, это просто очевидно, что чоловік прислідувався сотрудниками міліції. Захист вимагає перекваліфікувати справу зі статті «Вбивство працівника міліції при виконанні службових обов'язків» на «Умисне вбивство», яка не передбачає довічного ув'язнення. Адвокат підсудного наполягає, конфлікт стався пізно увечері, тож коли її підзахисний зіткнувся з людиною, що намагалася його зупинити за допомогою зброї, він не міг знати, що це міліціянт. Адже він не бачив, що Євлахов кинувся навперейми, ззаду його продовжувала переслідувати два правоохоронці. Але втікач не знав, що до патрульних приєднався працівник держохорони. А на пустирі ж, де сталася стрілянина, було настільки темно, говорить захисниця, що Дереглазов не міг побачити, що його візаві у формі. І це, говорить адвокат, підтверджували фото, які зникли з матеріалів справи. Та легко можна було б підтвердити, якщо б слідчий експеримент проводився в той самий час доби. То, що там була фальсифікація, це однозначно. То, що фотографії ісчезли, де було видно, что там он не мог при всем желании видеть эту форму, потому что была кромешная тьма. Эти фотографии тоже исчезли. И мое ходатайство о том, чтобы сделать воспроизведение, это закон предусматривает в условиях, максимально приближенных к действительным. Это не я придумала, никто. Это есть закон. Не погоджується Ворожкова із обвинуваченням її підзахисного у спробі умисного вбивства двох оперативників у нього вдома під час затримання. Адвокат наполягає, міліціянти були у цивільному, їх документів Артем не бачив, тож міг сприйняти за бандитів. До того ж, він не намагався їх вбити, а лише стріляв по руках, щоб вибити зброю. Тому максимум, про що може йти мова, так це про нанесення ушкоджень середньої важкості. У самих постраждалих оперативників інша думка. Чек не розкаються, просто хоче утіти от ответственности полном объеме, которая ему грозит. То есть человек рассчитывает на 10 лет, на 15. Ну, я думаю, как бы наше мнение, что ему надо дать максимальное. Повністю свою провину Артем визнав лише у незаконному зберіганні зброї та опору міліції. Щоправда, головне питання, чому правоохоронці зупинили Артема, що саме він робив на Олексіївці, у ході процесу, як визнав у дебатах прокурор, з'ясувати не вдалося. Під час досудового слідства йшлось про те, що Дереглазова зупинили за орієнтировкою. Він був схожий на грабіжника банків. Але цю частину справи направили на дослідування. В суді жоден свідок, а йшлось про 4 епізоди, не опізнав Дереглазова. Не збіглися і його відбитки пальців, а від власних зізнань він відмовився, заявивши, що давав їх під тортурами. Це говорить іменно про правдивості. Показания моего подзащитного. Он ведь с самого начала отрицал свое участие в ограблении банков. И следствие судебное лишний раз это подтвердило. Сколько мы допрашивали свидетелей, ни один человек его не опознал. Сам Артем Дереглазов під час участі в дебатах та у останньому слові попросив вибачення у постраждалих і декілька разів наголосив, він не бажав нікого вбивати. Тому попросив суддів бути поблажливими до нього під час винесення вироку. Марина Ніколаєва, Аркадій Шовський, агентство телевидения «Новости».